Доброго дня, це Обоз ТВ, в студії Сергій Сапко. Сьогодні будемо розмовляти про розвиток дітей, навчання і як, власне, зробити так, щоб діти навчалися самі і з задоволенням. Ольга Шегида сьогодні до нас завітала у гості, автор блога «Неідеальна мама». Привіт! Привіт, Сергій! У нас є невеличкий сюжет з того приводу, як навчити дітей вчитися з задоволенням. У нас Іра, вихованець, пішла у люди і запитала, що люди думають з цього приводу. Давай спочатку подивимося сюжет невеличкий, а потім приступимо до обговорення. Усі батьки хочуть, щоб їхні діти мали хороші здібності до навчання. Але як зробити так, щоб дитині самій було цікаво навчатися? Як заохотити її пізнавати більше? Ми поцікавилися думкою батьків. Мені кажется, что любовь к обучению у ребенка развивается с самого детства. То есть, когда дети занимаются с ним буквально даже с грудничкового возраста. Сначала это идет в игровой форме разные развивающие игры. Ну и потом более такие серьезные, более целенаправленные именно для развития определенных навыков у ребенка. Изначально, когда только ребенок в первый класс идет, нужно с ним как бы заниматься в игровом режиме. То есть навчання превращать в игру. Тогда мы более-менее ребенок начинает интересоваться. А чем постарше сейчас, она уже начинает понимать, что необходимо ей. Знания необходимо читать. Часто густо, что дети же любознательные, начинают интересоваться в плане папа, а как то, или мама, там, почему так. Ну, и начинаешь, а давай посмотрим книги, давай почитаем это самое. Ну, сейчас, благодаря современным технологиям, есть такая функция, как интернет, можно спросить, посмотреть в интернете. Но тоже ж не видео, а включаем, ищем, читаем. Вот. Ну, вообще, дети, как и все дети, особенно, когда каникулы, тяжеловато учиться. И хочется отдохнуть, хочется погулять. Вот. Ну, а так, в принципе, тебе нравится учиться? Не сильно. Ну, пока меня еще никто не заинтересовал. Тоже навчаемся и с задоволением. С вами была Ирина Вихованець, специально для Обоз.ТВ. Дякуємо Ірі, зробила чудову роботу, попитала у людей. Є такий анекдот, згадався мені, що приходить молода сім'я до педіатра і кажуть: «Доброго дня, от нашій дитині 3 місяці, коли почати виховувати дитину?» Лікар каже, що ви запізнилися на 3 місяці. Ну, власне, коли діти починають навчатися з задоволенням, я знаю, що є якісь фізіологічні моменти, з того приводу, що не можна там силувати дітей до навчання раніше, ніж на те є природні рамки, умови. Так, природні. Диви, Сергію, ну ти чудово знаєш, я журналіст, я не лікар, ні ще якийсь там інший спеціаліст. Тому я завжди, перш ніж йти до вас в студію, збираю всю цю інформацію від експертів. І ти досить правильно кажеш, є така наука, як нейробіологія, нейропсихологія. І ось ці чудові експерти довели, що мозок дитини і мозок дорослої людини, він відрізняється. В різні періоди працюють різні частини мозку. Зрозуміло, те, що актуально, там, грубо кажучи, секс у дорослої людини, у так званої дитини, це приходить ця частина мозку, яка відповідає за це, там ближче до 20, по-хорошому. Да? Так само і з всіми іншими знаннями. Коли народжується маленька дитина, як правило, педіатр каже, треба розвивати зір і слух. Дійсно, це ті такі реакції, які треба тренувати. Важливе таке слово – тренувати, так? Щоб вони працювали, щоб вони були активними. Тому що коли дитинка народжується, вона навіть не бачить своєї мами. Тобто, знаєш, це ми та мами одразу тиусі-пусі впевнені, що вона бачить. Насправді це розмите п'ятно. І для того там перші дні, ближче до місяці, всі купують брязкальце і роблять ти-ти-ти сюди, ти-ти-ти, щоб дитина могла фіксувати погляд. Це саме стосується слуху. Тобто, це ті речі, які треба тренувати. Що стосується всього іншого? Наприклад, цікавий факт, що дитина до 7 років не має вміти писати. Не має. Та частина мозку, яка відповідає за письмо, стає зрілою лише до 7 років.
А скільки років зараз у нас йдуть діти в школу? В 6 віддають, я ж гайшу. І що вони мають робити? Вони мають робити. Мають писати, правильно, мають рахувати. І коли заходить мова, то чому ж так? Ну, тому що думка, що цікаво, думка психологів і думка педагогів не завжди співпадає. Угу. Кажуть, ну, а в Європі? Але давай враховувати, якщо подивитися, як проходить освіта в Європі, там із 5 років починається школа, але як відбувається сам навчальний процес. Діти не сидять за партою, як це відбувається у нас. Якщо дитині нудно, вона встає і йде. Так? Ти розумієш? А у нас це все відбувається трохи інакше. Тому, відповідно, розумієш, яка виходить штука. Зараз такий натиск в суспільстві, знаєш, такий кіч. А типу, а мой ребенок лучше, а мой считає там з 6 місяців і т.д. і т.п. Швидше це йдуть амбіції батьків, що вони хочуть дати. От в сюжеті перша мама, яка стояла з возиком, вона класно сказала, що треба розвивати щось, от те, що ми сказали, наприклад, про зір, слух, а потім давати вже якісь конкретні навички. А якщо говорити про ці конкретні навички, знову-таки спираючись на психологію, так, то варто сказати, що якщо ми тренуємо, дресируємо дитину, там, типу, знаєш, дійсно, в 3 роки дитина може рахувати. Може рахувати, тому що в неї хороша пам'ять. І вона це все запам'ятовує. І тобто ми там, якщо це відбувається змушуючи, дитина запам'ятає, вона порахує, вона розповість. Але воно в неї не переходить, ці знання не переходять в її власний здобуток. Тобто навичка, вона не формується. Тобто це знання, які швидко втрачаються. Угу. Тобто сьогодні пам'ятає, завтра цих знань, з оперативної пам'яті пропало, так, і, власне, нічого не відбувається. То з якого віку виходить, що школа і дитячий садочок, то некорисно виходить? Чи як? Ні, дивись. Все ж таки, дитину в будь-якому разі вчиться, треба розвивати, вона вчиться, так. Вона впитує як спонжик все, що відбувається навкруги. Абсолютно правильно. Чудово сказав тато, який стояв з дівчинкою, що все відбувається через гру. Угу. Знову такі психіатри, вже базуючись на певних там дослідженнях, вони доводять, що чим безглуздіша гра, в яку ми граємо з дитиною, тим більше знань вона з неї отримує. Тобто, наприклад, сидить тато і маленька дитина, вони будують пірамідку. Да? І дитинка підходить, цю пірамідку ламає. І тато такий, і дитина сміється. Тобто, таким чином, такими банальними штуками у дитини зароджується почуття гумору. Тобто, дивлячись, про що ми кажемо, чому вчити. У нас чомусь така установка, якщо вчити, то це букви, да? Ну, правда? Ну, так, перше, так. Що приходить... навчання, то це саме якісь там знання шкільні, дошкільні, які дитина повинна там... Ага, моя пішла в школу, вже знає, там, як рахувати, писати, читати і так далі. Я тобі розкажу свій приклад. Ти чудово знаєш, що в мене двоє, і різниця в них рік і 4 дні. Невелика. Але різниця в тому, як я їх виховувала, абсолютно така, знаєш, діаметрально протилежна. Тому що коли народилася перша дитина, і також цей тренд – ребенком треба займатися, знаєш, так з усіх боків. І коли таке відчуття, що ти не кажеш мяу-мяу, гав-гав, то ти, ну, типу, ну ти ж неправильно якийсь тоді, неправильна якась мама, да? Треба ж ребенком займатися. І дійсно, вона до 9 місяців, вона вже говорила, вона вже казала, яка тварина робить, все чудово. І потім, коли народився менший, на це просто не вистачало, а, часу, б, я вже спілкувалася так конкретно з психологами, і вони казали, не трогай, у дитини має бути власне бажання. Угу. Тобто, знаєш, дуже популярна штука – карточки Домана. Угу. Ними завішують всю квартиру, і так, сьогодні там ми вчимо це квадрат, там, зелений квадрат, там, через 3 дні ми вчимо щось інше, і таким чином. Але, як мені пояснили, як би це мало бути правильно? Угу.
Якщо дитина сама підходить до цього квадрату і така, мовляв, показує пальчиком і цікавиться, що це, то ти тоді можеш казати. Ну, ти не нав'язуєш. Тобто в цьому випадку батьки, вони не є ведучими. Ведучою є дитина. Тобто, знаєш, в ігровій формі, наприклад, ми йдемо зараз гуляємо, у нас весною була така фішка, пішли в гості до Лопушка. Тому що коли ми йдемо на майданчик, ми дивимо, о, дивіться, це Лопушок росте, а це його друзі. І таким чином там в ігровій формі ми вчили деякі рослини без нав'язливої такої штуки. І потім у дитини виникає дійсно, як от інтерв'юований чоловік сказав, виникає цікавість, а це хто, а це що за друг, там, знаєш, це що за товариш. Головна штука дійсно не нав'язувати. Знову таки, там читання, книжки, так? У нас був період, коли книжки були дуже там, навіть 2 років, вони вскрізь просто у нас у вільному доступі вони лежать. Знаєш, вже таке відчуття, що інколи хочеться все гамазом це прибрати, кудись поставити, але воно на одній поличці, на іншій. Тобто в мене чоловік читає, там я читаю. Кажуть, як навчити краще всього читати, як найкраще навчити дитину читати? Вона має знаходитися десь в тому середовищі, де це нормально, де це прийнято. Таким чином виникає цікавість. В певний період мала просто відмовилася на відріз. Ну, вона не хотіла, щоб її читали. І ми сказали, окей, не хочеш, не хочеш. Потім хтось подарував якусь нову книжку яскраву, і знову таки, і саме по собі зараз у нас почитає мені на ніч. Тобто це приходить. Річ в тому, що ми поспішаємо, ми хочемо впереді планети всієї. Знаєш, от буде? Про це поговоримо в другій частині нашого ефіру, зробимо невеличку паузу і повернемося, щоб не бути впереді планети всієї і не обігнати дійсність і майбутнє. Поговоримо про тренд раннього розвитку дитини з самого малого віку. Дочекайтеся, будь ласка, це обостріть.